We begin this morning with gratitude for so many people. Ми починаємо цей ранок з великою подякою до дуже багатьох людей. Alex, Олександр, Igor, Ігор, Pastor Paul. пастор Павло. Also Pam, Так само Пем from the office of Congressman Jamie Herrera Butler. з офісу Джеймі Герера Батлер, нашої конгресменки. I don't know whether you know this, but Jamie is the granddaughter of immigrants Джеймі так само, наша конгресменка, є внучка емігрантів from Mexico, з Мексики. and she has been a strong supporter of the freedom of the Ukrainian people. Вона є велика підтримка волі українських людей і боротьби за свободу українських людей. There are some American politicians who refer to Vladimir Zelensky as a thug. Деякі американські політики, на превеликий жаль, є проти українського президента. Jamie does not do that. Джеймі не робить це. She knows that he is a hero. Вона знає, що Зеленський – це є герой. And he is a hero. І він є герой. And we are so grateful І ми дуже подячні йому for his bravery за те, що він такий сміливий, and his leadership of the Ukrainian people. за те, що він сильний лідер українських людей. And most of all, we are grateful for the bravery of the Ukrainian people. І найбільше ми є подячні героїзму українських людей. We have much to be grateful for. І ми ще будемо більше вдячні українським людям. On June 26th, 1963, 26 червня 1963 року President John F. Kennedy президент Джей Ф. Кеннеді visited Berlin відвідав Берлін and spoke outside to 120,000 Berliners. і говорив до 120 тисяч людей, які жили в той час в Берліні. You know that President Kennedy was a brave man. Президент Кеннеді був сміливою людиною. He fought for freedom in the Pacific in the Second World War as commander of a PT boat. Він був командиром човна під час Другої світової війни, президент Кеннеді. He stood up to Nikita Khrushchev during the Cuban Missile Crisis of 1962. Він протистояв Миколі Хрущову, коли була Карибська криза 1962 року. And 22 months after the communists and the East Germans built the Berlin Wall, he went to Berlin. Через 22 місяці після того, як комуністи побудували Берлінську стіну, він прийшов і стояв в Берліні перед 120 тисяч людей. And I'd like to read to you something that he said that Я сьогодні day. прочитаю, що він тоді сказав. 2,000 years ago, 2000 років тому. the proudest boast was civis Romanus sum, Там є італійською мовою, Which на means- латині, що означає which means I am a Roman citizen. «Я є громадянин Риму». Today, in the world of freedom, Сьогодні у світі волі the proudest boast is the proudest boast is Ich bin ein Berliner, «Я є берлінець», which means що означає all free men and women, всі вільні жінки і чоловіки, wherever they may live, незалежно від того, де вони живуть, are citizens of Berlin. є громадянами Берліну. And just like he said that to the people of Berlin, Так як він тоді сказав для людей Берліну, I say this to you this morning, і я сьогодні говорю до вас тут, в цьому місці. and Alex will help my pronunciation. І Олександр допоможе в моїй вимові. Добрий ранок, мої друзі. Я також українець, як і ви. Слава Богу, слава Україні. Я думаю, що тут не треба перекладу робити. Девід так гарно сказав, в нього так гарно вийшло. Він дуже переживав, і ви знаєте, я йому багато залишав повідомлень на телефон. Він хотів гарно це бути. But I have to tell you in English that you did just a great on pronunciation. Everyone understand you 300%, so thank you. That must be because I'm 25% Ukrainian. Це тому, що я 25% українець. I told you, your genes talking out of you.
I'm also 25% Russian and 25% Bosnian. Я 25% росіянин, 25% боснієць. Like you, I come from all the great places. Я прийшов так само, як і ви, з усіх чудових місць. In 1891, В 1991-му. my grandmother's parents came to New York. В 1921 році мої дідуся з бабусею прийшли до Нью-Йорку. They came from Berdichev. Вони прийшли з Бердичева. They came to escape the pogroms, the prejudice that was aimed at Jewish people. Вони тікали від погромів, які були в той час. They came to escape from the Tsar's army, forcing young Jewish boys to join the army against their will. Вони тікали від царської армії, яка заставляла молодих єврейських хлопців вступати в російську армію проти їхньої волі. They came here for freedom. Вони прийшли сюди для волі. And if you can imagine І якщо ви можете це собі представити, what it's like to sail on a ship across the North Atlantic Ocean in the middle of winter, якщо ви собі можете представити, як це переплисти на кораблі зимою через Атлантичний океан, коли дуже холодно. when they probably spent 2 weeks seasick, А вони, скорше всього, 2 тижні були хворі від морської хвороби, бо тому що корабель, коли пливе, тоді дуже його трясе, і шторм дуже сильний. you can see how much they valued freedom. Ви можете з цього побачити, як вони цінували волю і свободу. So they were the parents of my grandmother Gertrude, Вони були, це є мої предки моєї бабусі. and the name of the family was Lamanik. І ім'я тої, прізвище тієї родини була Ломаник. Alex tells me that the name Lamanik comes from the root word Loma. Олександр, тобто я сказав, що це ім'я йде від кореня лома, незламний, або проламати, йти на пролом. And he tells me that that word is translated into English meaning unbreakable. І я сказав, що це ім'я Ломаник іде, корінь цього імені є непереможний, а так само незламний. Unbreakable. Незламний. Just like you. Так само, як і ви. Just like Zelensky. Так, як Зеленський. Just like the people. Так, як люди України. On the other side На іншій стороні of my family, моєї фамілії, my father's family фамілія його батька, родина його батька, produced 7 generations of rabbis. вони мали в своїй родині 7 генерацій рабаїв. Going all the way back to Germany in the 1600s. Аж до 16 століття в Німеччині. The last of those rabbis here in the United States raised my other grandmother. Останній рабай з нашої родини виховав його прабабусю. I am wearing today my 2 prized possessions Я сьогодні є стурбований, because they symbolize that we are meeting here in the house of God. тому що вони дуже символічні сьогодні, бо ми сьогодні зустрічаємося в Божому будинку. This is called a yarmulke Це називається ямака or a skull cap. або skull cap. It belonged to my great grandfather, Це до мого прадідуся належить, who was a refugee himself from Germany in 1848. хто так само був тікачем з Німеччини в 1848 році. І він це ще до сьогоднішнього дня має. Ви бачите, як зберігає історію чоловік. This prayer shawl, А цей прейшов which is called a talis in Hebrew, називається пелес в єврейській мові. was given to me on my bar mitzvah for my 13th birthday. А було дано йому на його 13-й день народження на бамвіца By my Russian grandfather, Aaron Holtzman, його російським дідусем Ерін Голцман, who came from a small town in the stolen marshes in western Belarus called Adverich. хто приїхав з маленького містечка в Білорусі, яке називається Адверич. He came here through Ellis Island in 1921. Він приїхав до Елес Айленд в 1921 році.
10 years 10 років. after my great-grandfather, 10 років після того, як мій прапрадідусь Samuel Holtzman, had come here alone Самуїл Холцман прийшов сюди сам to make the money для того, щоб заробити гроші. to bring his wife and their 6 children to the promised land. Для того, щоб його дружина і 6 дітей могли прийти і тут до обіцяної землі. It took 10 years for Але them to be взялося reunited. 10 років їм для того, щоб об'єднатися. Because during those 10 years were World War I and the Russian Civil War. Тому що під час тих 10 років була революція в радянській Росії, і потім була громадянська війна. Like many of you, Так само, як багато з вас. I believe that I am here in this country because of a miracle. Я в цій країні, тому що через чудеса, через чудо. So the first miracle Перше was that чудо, the Holtzman family was reunited here. що Хольцман та Фемілі, чи сім'я Хольцманів, вони змогли тут об'єднатися в Сполучених Штатах Америки. The second miracle was that they came here 1 month before Ellis Island was closed permanently to immigrants like them. Друге чудо було те, що Елліс Айленд, через який проходили емігранти, через місяць вже був закритий, і вже ніхто не міг сюди прийти. It's not unlike Sergei and Valentina Koronev winning the green card in the lottery. Це так само, як Сергій і Валентина Корнів виграли зелену картку прийти до Сполучених Штатів Америки. And I want to tell you one more miracle І я хочу вам сказати ще одне чудо about unbreakability про незламність людини and about America. і про незламність Америки. On November 18th, 1928, В листопаді 1928 року my grandmother, Gertrude Lamanik Holtzman, моя бабуся Гершуц Ломаник, вона запитала мене, told my grandfather that she had a stomachache. вона сказала, що вона має, її щось болить. He looked at her and disagreed. Він подивився на неї і не погодився з нею. He said, Він сказав, I think you're going into labor. ти маєш народжувати дитину. I think you're going to have a baby. І я думаю, що ти будеш мати дитину. She said, how do you know? You never went past 6th grade. А як ти будеш знати? Ти ніколи не вивчився більше, ніж 6 класів. And he said, I saw my mother give birth to my siblings back in Advertich. Я бачив, як моя мама народила моїх братів і сестер в Адверич, Білорусі. And he was right. І він був правий. But they didn't have a doctor Але вони не мали лікаря. because they had just moved to New Jersey to open a general store. Тому що вони тільки відкрили магазин. So he called the telephone operator and said, I need a doctor. I think my wife is going into labor. Він подзвонив телефонному оператору і сказав, моя дружина має народжувати. And she called 10 miles away to a hospital І вона подзвонила 10 миль від госпіталя, where a Dr. Richardson, де лікар Річардсон, who was a general practitioner, хто був лікар загальної медицини, not an obstetrician, але не лікар по народженню дітей. and he drove to their home in time to catch my Aunt Sue. Він приїхав в той час для того, щоб вже побачити народжену його тьотю. She was 11 weeks early, Вона народилася 11 тижнів скоріше. weighed 2¼ pounds, Вона важила 2,5 паунди in her home. в її будинку. The first thing Dr. Richardson said to my grandparents was, Перше, що доктор Річардсон сказав його прабабусі, do you have a cemetery plot? чи ви маєте місце на цвинтарі? Of course they didn't. Вони сказали, ні, ми не маємо. And before they could complete that conversation, Перед тим, як вони мали закінчити цю розмову, he looked at my grandmother again він подивився на його бабусю знову. and said, I think you're going to have another one. Я тобі хочу сказати, що в тебе зараз буде друга дитина. 8 minutes later, my mother arrived. 8 хвилин пізніше його мама була народжена. She was the giant. Вона була велика. She weighed 2½ pounds. Вона мала 2,5 паунди. So the little Holtzman twins, between them, weighed 4¾ pounds, 11 weeks early, born in their home. Двоє Холцманів, вони народилися
разом вагою 4 паунди 750. І це була їхня загальна вага, і вони народилися в їхньому будинку. This is the third miracle Це було третє чудо в нашій сім'ї, because they both lived. тому що вони вижили і прожили все життя. They were never hospitalized. Вони ніколи не були в госпіталі. They went on to have normal, healthy lives Вони прожили щасливе і здорове життя. and families. І так само вони мали родини. And I am the first of the 9 children that they had in their marriages. Я один з 9 дітей, що вони мали в їхньому шлюбі. And on their 76th birthday, На 77-й день народження we gave a 24-bed neonatal intensive care unit ми дали 24 ліжка для госпіталя. Ми подарували, наша родина подарувала 24 ліжка для дітей, які народжуються швидше встановленого сроку. to the hospital right here in this community, Для where many of госпіталя. you have had your babies. Для госпіталя в цій громаді, де багато з вас народжували ваших дітей. It is called the Holtzman Twins Holtzman Neonatal Twins. Intensive Care Center at Peace Health, Southwest Washington Medical Center. Цей центр, який ми подарували, він називається Хольцман, і він є в Peace Health госпіталі, Peace Health госпіталі тут в Ванкувері. It has now assisted in the birth of over 20,000 babies. Цей центр, який наша родина подарувала, допоміг в народженні і виходженні 20 тисяч дітей, які родилися раніше терміну сроку. Talk about unbreakable Ukrainians. Говорячи про незламних українців, це є все, незламні українці. Unbreakable. Незламні. We are all here. Ми всі тут. All of us are here because of miracles. Всі ми тут, тому що через чудеса. Everyone has a miracle story. Всі мають історії чудес. And whether we are Jewish, like me, Чи ми євреї, так як Дейвід, or Catholic, like my wife Patricia, або католики, так як його дружина Патріція, or whether you belong to the Ukrainian Baptist Church, чи ви належите до Української Баптистської церкви, we are all children of God, ми всі діти Божі, made in God's image. ми всі схожі на Господа і є в подобі Господа. And despite the differences in our rituals, in our languages, Через різницю в наших ритуалах і нашу мову, all of us, всі ми, except Vladimir Putin, тільки не Володимир Путін, practice the 10 commandments ми практикуємо 10 Божих заповідей and the golden rule, і золоте правило. and we will not change. І ми ніколи не змінимося. Unfortunately, as you know, На жаль, як ви знаєте, evil is also a part of human nature. диявол так само є частина людського буття. And evil people Диявольські люди, make unjust wars. вони роблять війни. And it is our obligation І це наше зобов'язання to захищатися і супротивлятися назад. Patricia and I, Патріція і я, since we are not a country, ми тут в країні, we cannot send weapons to the Ukrainian people. так як ми не країна, ми не можемо посилати зброю до України. But we can send medical assistance Ми можемо надсилати медичну допомогу. and other assistance to those who've lost their homes. І так само допомогу для тих, хто втратили їхні будинки в Україні. So we have made our donation today Ми зробили сьогодні донейшн to Igor and Alex's Ukrainian-American до organization. Україно-американської культурної асоціації регіону і Південно-Західного Вашингтону. And we will do everything we can І ми будемо робити все для того, щоб ми могли to persuade our friends, family, and community members to do the same. для того, щоб громада наслідувала нас, щоб інші сім'ї наслідували нас і допомагали нам. Because your fight Тому що ваша боротьба is our fight. є нашою боротьбою. And it is a lie and an outrage for Putin to say that a country which is governed by a freely elected Jew needs to be denazified. І це дуже величезна брехня, яку сказав Путін, що країна,
президент якої є єврей, повинна бути денацифікована. That is the kind of lie that evil people say. Це є те, що люди дьявола говорять. So we are here to help you. Ми тут для того, щоб допомогти вам. Because your fight is our fight. Ваша боротьба є нашою боротьбою. I want to leave you Я хочу залишити вас with something that we share з тим, що ми з вами поділяємо from the Old Testament. з Старого Тестаменту. This is the ancient priestly benediction Це є дуже старовинна річ from the Old Temple in Jerusalem. з старого фортеці в Єрусалимі. And you all know it because it is in the Old Testament in the book of Numbers. Це так само є в книжці чисел. Chapter 6, verse 23 to 27. Розділ 26. When Patricia and I were married by a rabbi and a Catholic priest, Коли ми одружувалися, моя дружина Патріція і я, то шлюб нам давав рабай і католицький священник. under a Jewish wedding canopy in a Catholic church, Була єврейська canopy, накривка в католицькій церкві. this was the rabbi's and the priest's surprise gift to us, this blessing with which I end my comments this morning. Рабай і католицький священник зробили нам подарунок тоді, коли ми одружувалися. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. May the Lord bless you and protect you. Нехай Бог благословить і захистить вас. Ya'er Adonai panav elecha v'chunecha. May the Lord show you kindness and be gracious to you. Хай Бог проявить свою доброту і буде подячний вам. Yisei Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May the presence of God be with you, Нехай Бог буде присутній з вами. and may He grant you peace. І нехай Бог дасть вам мир. Нехай Бог дасть вам мир. Amen. Амінь. Але я думаю, що перед тим, як Девід піде, я би ще хотів вам сказати, яку суму Девід сьогодні дав для української громади. Це надзвичайно дуже скромна, чуйна людина Девід. А сьогодні Девід подарував $50 тисяч для того, щоб допомогти Україні, людям в Україні надіслати їм медичну допомогу. Я думаю, що ми можемо для Девіда зробити, всі піднятися на ноги, поаплодувати. So, David, I know you're a very shy person, and thank you for your announcement. Thank you for your donation. And I just mentioned to our congregation today, we stand up here and applaud you. And we are so grateful for your donation. And your donation is going to help a lot of people. And we are touched by your story. And your story is going to be circulating many, many times with many, many families and many, many generations. And what I can do today on behalf of Ukrainian community, if all my people let me do it, just give you a hug for what you're doing. Do you mind doing that? Дуже гарно вам всім дякую, дуже гарно Девіду. And if you mind, come here more often, please, okay? We would like to have you among us more and more time. May God bless you. May God send you longevity, health, prosperity, and you have a great, great heart. Thank you a lot.